Вітаю на каналі Павлес, мене звати Олександр, в ефірі Shame Legacy. Мабуть, закінчуємо вже цей жахастик індюшний, поїхали. Ось ми і злізли у цю печеру, хто пам'ятає, хто дивився минулу серію. Тут так швидко розвиваються події, що я прям не встигаю за ними. Так, я так розумію, ми просто банально, ми тут, ну, ми син якогось мужика оцього, голови цього селища культистського довбучого, але ми вирішили утекти із нього. І оце ж ми будь-якими шляхами просто тікаємо. Та в нас не дуже виходить це. Окей, ще й демон за нами ганяється. Прекрасно. Краще не придумаєш. Так, тут можна бігти, я нагадаю, так? О, прикольно. По стелі ходимо. Або це підлога. Хоча, а ні, чекай, ми ж у підвалі. Що таке? Мені камеру прям підвели. Каже, дивись сюди, суко. Помолимося. Отче наш. Please. Будь ласка. Help me. Допоможи мені. I know I've sinned. Я знаю, що я грішний. Please. Будь ласка. Please wake me up from будь ласка. This nightmare. Розбуди мене від цього кошмару. Получилось? Ну, щось стало світліше. А, це він нам підсвічує. Оце жаханувся, чувак. Жесть. Прям до ранку, прям до ранку молився мужик. Ну, це ще й телепортнуло його, прекрасно. А чого ти не кричиш? А чого ти не кричиш? Ладно. Я тобі кажу, давай візьмем сокиру. Ну, чувак, ну візьми сокиру. Боже, тут скільки зброї, щоб захищатись. Ти ходиш з цією, блін, з цим фалоімітатором фосфорним. Ой, так, куди тут можна обійти? А, цей вже топає. Довольний такий, морда щаслива, топає. Ой, диви. Давай якось. Коротше, розвертайся вже, йди отсюди. Ага, найс. Так, оце орать будуть, це 100%. Це якийсь концлагер ніби, бляха. Дай мені тут пройти. Ну, мабуть, ось сюдою. Взагалі ніяких ні орієнтирів, ні черта. Йдеш кудись на, ну, то так, на обум. Типу, отут може наче, можна ніби пройти. Отут можна пройти, значить пройдемо тут, типу, знаєш, отаке. От куди мені зараз? Праворуч чи он туди? Там де? Ні, то там туалет, то мабуть не туди. Так, оце має бути розвернуто. Нормально? Як ти мене задовбашив? От чесне слово. Де в нього мордяка, бачиш на цицьки? На цих придурків що, дивитися не можна, чи я не второпаю, чи їх проходить просто треба, ну, не зупиняючись. Ну, коротше, дурістика якась. Висів собі, ну, нормально ж висів, я ж тут постійно, я довго тут пробув. Я ні сіло, ні пало, почав орати. Ось сюди. Давай не будемо це дивитися. Так, пробуємо ще раз. Я зрозумів, мені, короче, треба швиденько проскочить і в туалет заскочить. Отут одразу йдемо. Отут, типу, ну, такий таймінг хороший, що вони всі розходяться, що ти одразу появляєшся і можеш пройти отак. Оп-оп-оп такий. Навіть якщо він орать починає. Бухаєм. Все, давай. Хорош. Та ніхера ти не знаєш. А я можу з тобою побитися? Так, от зараз пішли. Пішли. Хлопче. Все. А
Тепер присідай. Давай, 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 давай. Оп! Чотінько, чотінько. Ти поняв? Так, виходимо. І тепер сюди. Найс, нарешті я це пройшов. Блін, це був копець якийсь. Так, що далі? Ага, далі ці. Ну, вони нам не заважають. Хай собі стоять там біля кострика, гріються, шашлачки жарять. З людятини, чи що вони там їдять. Так, вони нам не заважають. Я гадаю, нам треба подивитися спочатку, що тут робиться. Ага. Прекрасно. Ну все, обдивилися на ці краєвиди, тепер пішли через намети. Це жесть. А це цей проповідник, та? В громофон. Опа, ти поняв, ти поняв. Так, нікого нема? Наче нікого? А, та-та-та-та, ходить якийсь гнида. Якийсь гнида ходить. Але він пішов сюди, може за ним піде? Що за ним? Він точно знає дорогу. Блін, він не знає дорогу. Він просто ставив в глухий кут, втопився, як дурачок. Зараза! А як мені мимо цього пройти? А, можна отут заховатись. Зараз він буде виходити, і ми заховаємося, а? Чи він не виходить? А він просто стоїть, да, як дурачок? Та, він просто стоїть, як дурачок. Можливо, мені сюди, до речі, й треба. А, окей. Так, добре. Тоді давай мимо цього йти. Блін, тебе носе по всім, ти що? Прийняв там оцього еліксирчику від страху. Ой, блін, мені точно не сюди. Ага, ага. Найс. Так. А ти куди ходиш, дядь? Ти кудись туди пішов. Ну добре, я тоді десь паралельно тобі піду тільки. Та нічого ти там не чуєш. Так. Мені здається, я просто по колу походжу зараз. Обалдеть, привіт, чувак. Давай валить, давай валить. Да, валим. Він тут один. На, сука, давай. Ще, ще, ще. Давай. Хорошо, бог зараз вмажу. На, сука. Хорош. І зразу приймаємо. Хорошо, все. Прекрасно. Полегшало? Ну як тобі? Так. О, кудям. Ого. Ого. А що за хрінь? А куди? Так а куди мені, алю? Хіба сюди? А, блін, я бачив бутильку. Можна прийняти. Ай, вона далеко. Я не второпаю, куди мені йти, куди я взагалі топаю шляпою. О! Сука. Дай ти, Янджа, блін, це бредятина. Не ори. О, найшов нарешті, блін. Ху. Та-та-та-та-та-та. Спокійно, спокійно. Так, що ці роблять? Давай послідкуємо за ними. Ну, один точно ходить, а одному пофіг, він просто стоїть, да? Да, він навіть не крутиться. Обходимо, значить. Господи, що з тобою? Так, нас там штирило трохи, то давай бухнем. Мені здається, там трохи нашого глузду нормально. У нас тут ні глузд бара, нічого немає, абсолютно. Так, цей повертається. Я можу піти он тудою через наметик.
Цікаво, він мене спали чи ні? А фіга, йому попів. Окей, а блін, тут манометик зачинений. Ага, ага. Зрозуміло, навіщо він? Ну тут же ж отак можна хоп, типу отак раз і пройшов. Куди цей ходить? Воно стоїть, стоїть. Орієнтуємося по тіні. Все. Пішов, пішов. Так, за ним. Давай за ним. Ніндзя так і роблять. Ходять просто по цим, по п'ятам у чувака, щоб він навіть не запідозрив. Мені, мабуть, туди. Я зрозумів. Ховаємося в це. В цей, в цю скриньку. Давай трошки відчинимо. От ця механіка прям топова. Прям топова. Мені дуже подобається. Ти подиви. Це офігітельно зроблено. Чому? Офігів? Каже Герд Самтен, що таке? Я безшумно сидів. Не то що, а взагалі. Оце хреново. Може він мене не спали? А мені не сюди. Офігеть. Мені в туалет. Не треба в туалет. Ні, можна без туалету обійтись. Нормально, нормально, проходим. Ти подиви. Просто як професіонал. Так, обійшли. Крутяк, йдемо далі. Мені здається, я на вірному напрямку йду, бо хрень його знає. Ох уж ці стани. Та твою в сраку матку. Та, блін, срали собаки, гуси перділи. Куди бігти? Стелсили, стелсили і на тобі. Нахрена я стелсив тоді, якщо можна так от пробігтись було? Чи він за мною ганяється? Задовбав. Де і пропав. Я не знаю, давай хрестом його якось шваркать. Захищайся якось. Чуваче. Ага, ось і вихід. А, ні, ну я можу пробігти повз нього. Але я спочатку хочу глянути, що тут. Ага, тут ні, ніфіга. А він взагалі дрихне чи, типу... Він спить, так? Здоров. Я ні, це я нічого. Адам, це ти? А, це знайомий наш. Де ти був? Хто такий Адам? Я шукав повсюди. Я нарешті вбив їх. Я їх вбив усі. Що він каже? Я тепер убивця. Ти змусив мене це зробити. Це все твоя провина. Якого хера? Я знайшов його! Так, спокійно, спокійно. Я знайшов його! Заспокойся, мужик, розслабся. Ну ти чо там? У мене є лікерчик тобі, зараз твої нерви будуть. Не він тут, каже. Заткни свого ротяку. І сорочку одягни взагалі. А, це він мені... Ага, валим. Це він казав, що він знайшов мене, суко. Ох ти по ній хрен носий прям спортсмен. Валим. Так, ага. Точно, ми ж молились, я й забув. When will this nightmare end? Коли це жахіття закінчиться? I can't bear this anymore. Я ледь це витримую. Точно, точно. А нефіг отут сідати і молитися перед незрозумілими статуями. Ти подиви, які в неї очі страшні. Боже. У Діви Марії, здається, зачинені, заплющені очі. Так, збереження. Прекрасно. Мені подобається, що тут так часто зберігається.
Це вже два плюса. Суперська механіка стелса оцього, іменно никання, хованок. І офігенно, що дуже часто зберігається саме. Опа-па-па, добрий день! Відпочили? Отож, не можна біля відкритого вогню спати. А ви що думали? О, пако. Єлки-палки. І в річці теж зазинати не дуже гарно. Бачите, що трапляється? Це печера колись скінчиться взагалі чи ні? Ми вже біжемо до хвилин 40 днів. Опять 4. Опять батя! You came to me, seeking sanctuary. Ти прийшов до мене, шукаючи якусь херню, а знайшов батька. Я тобі говорив правильні речі. Неважливо, що інші кажуть. Але який в мене був вибір? Як я міг стояти, протистояти їм? Ти піддався своїм страхам. Це все культ, коротше. Я міг би слідувати за культистом або мовчати. Що було мені робити? Культ був моєю сім'єю. Шлях зруйнований, починається з страху, хлопчику мій. Немає легкої дороги до спасіння, чи щось таке думає. Батько! Тепер я розумію, що ти розумів, що ти мав на увазі. Знову висячі тіла. Це копець. Це все оце, ну, типу, заблудші, ну, які зупинилися відпочити. Чи це і теж, і, значить, селяни? Не розумію. Ну, хрен їх знає, пойме цих культистів. Може, і своїх там під це, не щось не сподобалось, там, приходив яйця куплять. Такий раз, ах ти, суко, наїб мене рішив, да? Не доклав там 3 гривні, все, ти... Повіше, він винний. Так, де це я виліз? На цвинтарі виліз. Тільки щось у них... Ну та, цвинтар таке собі у них, коротше. Одна могилка, це того, що встигли поховати. Бо всі інші десь то висять, то внизу скелети лежать. А, ні, ось, диви, ніфіга собі у них тут ці прям. Знову, блін, стелсуємо. Ну, пішли стелсувати. А тут зачинено, мужик. Я так розумію, мені наступну, туди й треба. А, мене хтось чує. Ну, знову, куди мені йти? А, і дощик мені подобається, краплинки на екрані. Це прикольно. Давай по краєчку йти, я не знаю, якось. О, тітка, тітка там десь. Срака. Я безшумний. Мене ніхто не чує, нормально все. А тут нікого нема. Я чую, що хтось кряхтить там, але... Але я щось не бачу, де вона. А, мені не сюди? А, та усю вона сидить над могилкою. А я зайду сюди, заховаюся. Це, мабуть, заховатися. Ні, це не заховатися, ніфіга собі, це під землею пройтись. Іще один код. Так. Напильник. Ага, потрібно 4 штуки, та? Так. І комбінація. Прийнято. Це сюди в кінці, значить. Значить, напильником ми, мабуть, оце спиляємо. Чи ні? Ні. А що тоді? Так, чекай, вона на мене взагалі реагує чи ні? Не розумію. Пішли провіримо усі каплички оці. Вон має, мабуть, до оцьої. Да? Бляха, чого ти ореш?
Ой, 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 я... Оце ми, здається, можемо прибити. Ні, не можемо. Не можемо. Блін, завантажились хрань знов откуда. Де ми той напільник наш знаходили? А де ми його знаходили? А, он в тій, в краю аж там. Так, вона все одно на мене не реагує. А мужик десь там воно. Опа! Я знайшов, куди напільник використати. Хе-хе. Нормально. Так, ладно, я на всяк випадок буду тихіше себе вести біля неї. Ну, бо хрінь його знає. Вона така, вроді, сидить, нічого-нічого, а потім як цей понесеться на мене. Що вона в сраку? Так, знайшли. Тих-тих-тих-тих-тих-тих, спокійно, спокійно, жіночка. Не психуй. Так, все, тут, здається, можна йти. Ага, найс. Клас. Заходимо. Немає куди чекати! Так є, усе, диви. Пролазим. Нифіга себе, ти в таких місцях можеш пролазити, а раніше через... як по палаткам ми лазили через, блін, через ящик, ти, значить, не можеш пролізти. Сьогодні твоє безсмислене життя просто кінчиться. Будь, пишайся тим, що ти станеш жертвою. Stop, please stop. You ruthless bastard. Зупинись, ти паскуда. Blame yourself for being born this way. А, це цей мужик. Show me your pain. Так, покажи мені біль, там таке, я хочу побачити твоє обличчя. Короче, чувак, це трохи. А чому ми у за ґратами? Алло, нас зловили? Я не втрупаю, хто він. О, це наш батько. Це наш батько? Ну так, це наш батько. Це вже вкотре він прокидається. Я не втрупаю, хто нас постійно переносить. Ми ж... А, так ти проліз. Чувак, в тебе якісь проблеми з головою. От, віриш? Ти просто ні з того, ні з цього втрачаєш свідомість. Треба до лікаря сходити, я тобі кажу. Так, що це? Слідкуємо все, що можна підібрати. А то це, я знаю, зараз повертатися доведеться. Ага, так це ми пройшли наскрізь. Нормально. Зараза, чого так гучно-то, бляха? А де це я? І куди мені, що саме головне? Вроді як тьотка та ж сама. А тільки я щось не второпаю. Якого Бенері? Ну ладно, йдем, повзем. Ага. Так, ну мабуть я правильно йду. А в пам'яті містера Рікі Бенедр, хто повторював це життя. А, репортер, не знаю, не знаю. Короче... Що мені ключ потрібен буде, та? Та, якийсь специфічний об'єкт. Тиць, так, проходим. Ой, чо ти ореш? Та ну чувак! Так, ліземо ще раз. Сюда точно не.
Ну це 100% сюдою, але я не втропую, що з тим мужиком робить. Він прям так незручно ходить там. Ну взагалі. Так, ось він. Ну давай за ним підемо, давай за ним підемо. Може якось зможемо заховатися десь тут? Та хера. Давай битися. Давай битися. Ти тут один. Так, знову ми тут. Я не второпаю як. Може так сюдою підемо? Бо я вже пробував отак, отак. Я ще не йшов ось ось сюдою. Я храню. О, наче не агреться. Наче не агреться. О! Найшов правильну дорогу, нарешті. Фу! Пройшли. Так, що тут? Що написано? Знову вбивця. Давай бахнем. А хай стоїть. А може пригодиться ще. Йоха не бабай, після такого то точно треба. А ключ? Ключ, це, мабуть, від град від зовнішніх. Це добре. Що це таке за... Ого. Епічно вигляда. Епічно. Так, все, вибираємося. Мені що, тою самою дорогою тепер повертатися? Звісно, він тут. А йде в сраку. Нас! Завантажило мене, я встиг вставити ключ, і воно зберегло мені тут. Прекрасно. Просто прекрасно. Так, найс, я вже бачу, куди нам. Я вже бачу, куди нам. Заходим. Що тут ми знайдемо? А це я топаю. Я постійно думаю, що це хтось інший топає. Так, це що? Знову бутилочка. Ну давай бахнем. Нам не знадобляться ці бутилочки. Я так бачу. А так попить, посьорбать нормально. Йоханий бабай. Ага. Тобто це було чисто заради бутилочки, так? Просто можна було сюди спуститися. Прекрасно. Окей. Та, це було б занадто ізі. Я згоден, я згоден. Тихо, тихо, там, не психуй там. Не психуй там. Де ти, на кого ти там ореш? Ага. Ну, нормально. Пройшли, добре. Іди в сраку. Не можу пройти. Так, тут та теж ні. Куди ж мені? Де цей мужик? А, оно він. Так, а куди мені? Ну, там якісь двері. А, та тут кругом двері в капличках. Так, він вже пішов? Вали звідси, чувак. Он мені, мабуть, ВТ здорове. Ти звалюєш чи ні, йоханий бабай? Та що ти там нюхаєш? Нюхай, носки свої понюхай. Все, коротше, ти мене дістав. О, як добре, що я сюди пішов, блін. Їх взагалі не видно, цих придурків. Нічого, нічого, все нормально. Нас не почули. Дощ іде, гримить, все спокійно. От сюди нам ми можемо зайти чи ні? Я гадаю, ми отак правильно йдемо. Та-та-та-та-та, я теж за вами постійно сумую. От не забуваю кожну секунду про вас. Ага! Що за херня? What you see is upside down. Те, що ти бачиш, перевернуте. Я бачу хрестик. Що? Йоханий бабай. На кожній із цих були малюнки, так?
Твою мать! Їх ще треба перевернути. Прикольно. Я пам'ятаю, на кожній каплички були малюнки. Ой, не то тисну. Окей, окей. Ой, блін. Не ори, будь ласка. О, сюди можна зайти. Окей. Дарма бутилочку випив. Дарма бутилочку випив. Дивина. Давай, тут має бути бутилочка. Я тобі кажу. Блін, єдина печера. А, о, є. Давай, хлябай. Полегшало? Найс. Ну та, в кожну, яку, із яких ми заходили, були якісь картинки. І ти передивляться мені, чи що? Ну та, варіантів небагато. Варіантів небагато. Ой, блін, бісе. Де він там висить? Ага, ото там. Та не переживай, не переживай. Тут це, нас ніхто не чує. Нас ніхто не чує, спокійно. Так, чи мені вернутися? Я зараз, мабуть, відкрию відео та гляну, що, де, які там були картинки. Я зараз так і зроблю. Бо зараз повертатися через оце все, я манав. Ти чо? Ага. Так, Х'юстон, у нас проблема. Я знайшов тільки два малюнка. Я не второпаю, де ще один. Давай, можливо, десь ще тут він буде. Хоча ми он там зайшли в одну. Ми отут ще не лазили. Ну, зараз полазимо, не знаю. Там мужик ходив, можливо, він ну, типу, охороняв. Ну, типу. Ага, я знаю цю фіню. Так, ось у тьотьках буде. Та-та, бачу. Бачу якусь херню. А, ні, я тут був, чекай. А ось ще щось. Ось ще щось. Да. Що тут? Це овечка. Овечка з хрестом. Овечка з хрестом. Це треба записюкати. Овечка з хрестом. Ну тут знову нічого не буде, окрім бутилочки, мабуть. А, і тут і бутилочки навіть немає. Окей. Все добре, я повертаюся і буду накручувати цю всю фіню. Ух ти, що це? Запам'ятай знак. Ну та, я зрозумів, дякую, я вже... Як от... ну, типу, як я знатиму, що вона отут стоїть неповернута, а? Це оце тут, ну, отакі двері. Чого я не можу оці двері привідчинити і перевірити? А я тут можу спуститися якось? Ха, да, можу. Давай, тікай уже, задовбешила. Як же ж її штира просто. Ти уходить будеш чи ні? А вона застрягла. Ахіреть. Окей. Я тебе обійду, значить, просто. Не дай Бог, ти поженешся за мною, паскуда ти така. Я тут не можу. Звісно, вона погналась за мною, звісно. Звісно. Та зараза. О, ще мужик, давай. Офігеть. А все, я в доміку, я малюю, я вибираю значочки. Так, зараз. Так, давай пробувати. Там була рука. Upside down, перевернута. Тут була овечка. Перевернута. Блін. Ні, не так, отак. О. А тут буква А. Перевернута.
Є. Получилось. Погнали далі. Ей, прикольно так посходимо. Тик-тик-тик-тик-тик. Все? Знову... А що таке? Зловили! Зловили! Ти маленька! Ну посидь, поки посидь. Ти емоційно нестабільна особина. О, почитаємо. Значить, написюкано. Я відчуваю оргазми у вісні про те, як нарешті відчуваю відчуття розрізання людини. Кров у моїх жилах кипить від однієї лише думки опинитися біля жертовного столу, дивлячись на жертву, яка благає про своє життя. А скільки ще мені чекати? Я хочу, щоб моє все тіло було мокрим. Я хочу купатися в крові. Не знаю, можливо, я навіть займуся... Ага... Не буду це читати. Я просто не можу дочекатися. Я не можу дочекатися, щоб почати створювати свій шедевр. Це, коротше, не то, що хвора людина. Це абсолютно не коротше, як воно називається? Некрофілія чи що? Здається так. Це повністю чувак відбитий. Я не знаю, його потрібно десь посадити подалі і подовше. Ой, знову ста... Ой! Ні-ні-ні, не ори, не ори. Не ори. Сука. Він тут, та-та-та, він тут, нема його там. Зачинено, падлота. Не ори тільки. Мені потрібні двері якісь. Точніше, мені потрібен ключ. О, двері. Найс. О, тут ми, здається, знайдемо ключик від головних ворот. І ми зможемо вибратись звідси до сраної фіні. Фак! Я по колу пробігся. Суко. Суко! Ну ладно, зате ми втекли від переслідування. Так, ідемо ще раз. Де той орав? Де він там морав? Ще одні двері. Це ті самі? Я зараз знову по колу пройдусь? Ні. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Добрий день, шановний. Прекрасно. Так, тут бутилочка є. Хорошо. Якщо що, запам'ятали. Так, найс. А де ті воротя були? А, он вони. А, он вони. А десь придурок ще висів. Погнали. Погнали. І втикнуть ключик. Є. Ізі. Ізі. І забігає. Ніякого стелсу. Блін. А це я... Ага. Ага. Неприкольно, неприкольно, бо я чогось не знайшов. Це я повернувся назад. Це я відчинив двері. Ті, що ми не могли відчинити. Окей, тоді шукаємо далі. Нам потрібен... Нам потрібен механізм. О, тут є щось? О, тут є щось. Не гони. А, ні, нормально. Ось воно. Є. Медальйон... Ой, я забув прочитати, чи людина, чи що? Х'юман? Людина була. Все прекрасно. Давай бігти, тепер у нас всі складові є. Ну, оце брит. Оце брит. Б'єм його. Та дай мені побитися. Капець. Так, круто, а в нас, мабуть, медальйончика немає, так? Я зрозумів. Так, ідемо по медальйончик. По медальйончик і... оп! Все, клас. Забираємо медальйончик.
Фак, це не ті... Чекай, а тут бутилка була, ні? Ні, тут бутилка не було. А де ж бутилка була? Блін, горілий. Це мене взагалі тепешнуло бізна куди, да? Та, це мене бізна куди тепешнуло. Мені спочатку сюди потрібно. Попець. Тут є бутилка. Та пий вже давай. Все, заспокоївся? А то верещиш як ото, я не знаю хто. Так, все, бутилку ми випили. Тепер нам треба іти забрати... Чекай, ні, ключ не тут був. Ні, ключ десь тут був. Отут, ні? Здалося? Блін, я вже не пам'ятаю, куди я ходив. Окей, я йшов сюдою. Я йшов сюдою якось. О, не біси, чувак. Що, спалив? Ну дай побитися. О, найс. На, спадло. Вали його. А вали його. Тримай, паскуда. Хорош. Хорош. Я абсолютно не пам'ятаю, де я був. Мені потрібен ключ від цих ворот і мені потрібен медальйончик. Медальйончик знайшли. Так, людський медальйон. Медальйон людини. Все класно. А де я ключ знаходив? А він зараз мене там зловив. Ні, не зловив. Та-та-та, він мабуть тут, він мабуть тут. О, тут здається ключ, о, тут здається ключ. Або це я знову забіг назад. Блін, тут все одинакове. Да, це я, здається, знову назад забіг, да. А може ворота відчинені вже? А може ворота відкриті вже? Та немає його тут, немає його тут. На, ворота відкриті вже, лол. Давай, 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 давай. Найс. Ху, ворота відкриті були, прикольно, а відкажи я знав. Ой, йолки-палки, ну давай розгадувати. Чекай, а як тут крутить? Ох, ти ж срака. Давай крутиться. Так. Ліва крутиться тільки з оцею. А ця круте все. А ця круте оці середні. Ага, ну коротше, вони всі круті. Я зрозумів. Угу. Ні, нам не так треба. Нам треба отак. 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 А, фак, не в ту сторону крутиться. Сукіття. так, не в ту сторону крутиться, чекай. Тобто оце отак треба виставити. Тепер оце крутнуть назад. Блін, як мені їх вирівняти? Чекай. Оце крутиться як? А пофігу, по суті, як воно крутиться, а? Ні, нам треба одночасно його крутити. Оце нам треба отак зробити. І отак. О, вийшло. Нормально. Все, відчиняє.
Ліхтарик ще не. Так, я вже надіюсь, це вихід. Скільки можна тут лазити? Хто тут? Ку-ку. Ну такий собі вихід, не вихід. А, я тільки в одному напрямку можу йти. Не пускає мене нікуди. Не пуска мене нікуди. Навіщо тоді мені... Це типу так. Я втомився. Мені потрібно це зустріти. Я маю покінчити цей кошмар. Де ти? Давай закінчимо, покінчимо з цим. Де ти? Сраний монстр. Гектор! Я тікав від тебе все своє життя. Я втомився. Я більше не можу продовжувати. Я знаю, я слабкий. Я нажаханий. Але мені плювати. Ну, а сука! Жар його. Отак, встроми йому. Хорош! Не туди трошки, ну теж піде. Це своє життя цікаво, а можна було просто встромити йому і все. Все? Валим звідси? Але ти поранений, так нормально. Ууу, тебе штире, чувак. І що, тобі церква допоможе чи що? Я думаю, там лікарів немає. Ааа, он вона що. Це як на початку, у нас була оця рана вже. Дивно, до речі. Ти рухаєшся взагалі? Так. Він зрадник культа. То я вирішив забрати його життя. Бий його. Містер Сміт, вибачте, будь ласка. I'm the only reason for this mess. Один я – це причина всього цього бардаку. Тобто він вистрелив все-таки. А то в нього бачення, що він типу не хотів цього робити, і він начебто собі таке придумав, що він не вистрелив. Ага. Не дійшов. Ну, чуть-чуть геть лишалось. Геть трошечки. Ну, я не думаю, що навіть якби ти дійшов, тобі б легше стало, чесно. Ну, і знову початок. Да, оце ж у нас рана. І знову початок. Що тобі не сподобалось цього разу? Все по колу. Бач, святий отець щось шаре. Confront your dad's beliefs. You spilled human blood without a reason. Так, ти пролив людську кров без причини. Це була не була моя вина. Мій батько. Його сраний культ. They turned me into what I am. Вони перетворили мене те на монстра, короче. У мене не лишилось сил, але вони взяли те, що їм, заслужили вони. Прийми свої гріхи і таке інше. Так, ти вибрав вбити. Щоб змити свої гріхи. Це не так, що Господь хотів. Батьку, мені страшно. Чи отець? Я не хочу помирати. Ask for the Lord's forgiveness. Попроси про пробачення, Господня. Я втомився. Будь сильним. Мені холодно. I'm sorry. Вибачте, я слабкий був. А отака. Отаке. Так, кінець, не буде більше заставочок цікавих. Ні, пішли титри.
Отакий коротенький, типу, жахастик, виживалочка. Вона індюшна, в принципі, місце має бути все гарненько. Ну, звісно, зі своїми недоліками і таке іншим. Звуки взагалі окрема тема. Не будемо говорити про це. Класно, що багато зберігається, що я не... Ну, часто здихаєш, бо тут, ну, трошки тупенько зроблено оці тригери, ця вся фігня. І мені дуже сподобалось, прям офігенно зайшло оця механіка ховання в цих за дверима, що можна так класно зроблено, якось промальовано. Ну, режисура прикольна, що я можу, типу, так акуратно виглянути, типу, мені прям зайшло це. А так, в принципі, історія ніхрена не зрозуміло, але дуже цікаво. Пишіть вашу думку. Також підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В опису під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна підтримати через Buy Me a Coffee. Або дякую, до наступних зустрічей, нехай щастить!